Ми обмінюємось ними з друзями та викладаємо в соцмережі. Існує навіть легенда, що у світі за одну хвилину роблять понад 2,5 мільйонів селфі. Цим популярним фотографіям присвячений сьогоднішній день. Тож, що про селфі думають дніпряни та як часто вони їх роблять? Нумо дізнаватись. Мене роблять його дівчата, ну, я, ну, одобряю, схвалюю, о, схвалюю. Бо, ну, це дуже гарно. Ну, дівчата, коли роблять, мені подобається. Ну, я роблю селфі не кожен день, але роблю. От. І бувають там смішні селфі і прикольні. Мені також подобається селфі. Я роблю їх не дуже часто. Завжди якісь різні, можливо, якісь смішні або сумні бувають. Ми намагаємось там робити фотографії, в принципі, коли у нас там є якась особлива подія. Кожного дня ми їх не робимо, але дівчина моя полюбляє робити селфі кожного дня. Дуже часто роблю селфі, мені це подобається. Чому б ні? Коли з друзями провожу час на відпочинку, там, на роботі навіть роблю селфі. З жіночками, там, де я працюю, дуже багато селфі виходить. Кожного дня, мабуть, ну, типу, прикольно роблю. Я навіть не посміхаюся просто для того, щоб там в інсту викласти, і, типу, гарно таке, мені подобається. Селфі – це дуже класно, це допомагає зберегти свої емоції якісь певні, і я, мабуть, роблю кожен день. Дуже хорошо я ставлюсь до селфі, часто їх дуже роблю. Людина дивиться на себе, там, я якось щось... Ну, тобто я, наприклад, знімаю селфі, така, боже, така гарна, така, вообще, восхищаюсь собою, і все класно. Дуже рідко, тому що десь боїшся оступитися, але взагалі положительно відношусь, тільки, звісно, не злоупотребляти, особливо молодь там над пропастю становиться і ризикує життю своєю. Я взагалі нормальна, тому що зачем кого-то утруждати, коли можна самому це все зробити. Я вважаю, що селфі – це дуже добре, це спогади. Це веселощі, це сприйняття себе. Їх я роблю періодично, коли у мене є настрій. Дуже часто роблю і собі, і своєму сину маленькому. Непогано відношусь, чому б ні. Це час такий комунікації, соцмереж, тому селфі – це один із засобів, щоб на тебе подивились хоча б родичі, які не знаходяться поруч з тобою. Я дуже рідко роблю все селфі. Це для мене не дуже цікаво. І я себе не бачу якоюсь красивою, щоб завжди фоткатись. Або якщо я роблю селфі, то це обов'язково буде якимось фільтром. Я роблю селфі, але мені не дуже подобається. Я люблю, коли мене фотографують. Селфі зазвичай роблю з дуже близькими, тому що не виставляю ці фото в соцмережі, тому з самими близькими та рідними людьми.